Війська Російської Федерації за добу обстріляли прибережні громади Миколаївщини. Сили протиповітряної оборони знищили ударний безпілотник. 12 кілометрів нового водогону прокладають в селах Шевченківської громади. Подробиці у випуску. У Березнегуватому Баштанського району відновлюють поліклініку, що зазнала руйнувань внаслідок російських обстрілів. За інформацією Сил оборони Півдня України у Телеграм, під час дронової атаки в ніч проти 16 листопада у Миколаївській області сили протиповітряної оборони знищили ударний безпілотник типу «Шахід-131-136». 16 листопада о 3:48 зафіксували російські обстріли берегової лінії Коцурубської громади. Травмованих серед людей немає. Про це повідомив начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім у Телеграм. Також російські війська 15 листопада об 11:18 завдали артилерійських ударів по акваторії Очаківської громади Миколаївського району. Поранених та загиблих внаслідок атаки немає, повідомили в обласній військовій адміністрації. Ви давно сюди повернулися? Місяця два. Я так була приїздом, а це я вже курей завела, качок перевозила, вони були на полігоні у мене. А це, бачите, отак. Побило, звісно, все. У селі Зоря, в якому проживає Валентина, працівники ЖКГ замінили труби, аби відновити водопостачання. Жінка говорить, чекає на подачу води до свого будинку. Звичайно, металічні, а зараз нам пластикові ставлять. Ну, не знаю, сьогодні приїхали, подивилися, вода там не поступає. Мені син приїжджає, привозить з башні. Ми не без води, звісно, але це все. І басейн у мене є. Ми басейн відремонтували, і в басейні у нас є вода. Оце одне, що добре. У Зорі проклали 2 кілометри нового водогону, розповідає голова громади Олег Пилипенко. Оскільки в населеному пункті Зоря було водопостачання із азбестових труб, то відповідно при обстрілах ці комунікації прийшли повністю в руйнацію. І тому було прийнято рішення замінити всі мережі водопостачання для того, щоб люди могли потім вже безпосередньо робити врізки і мати нормальне водопостачання. Завдяки підтримці фонду Save the Children ми отримали пластикові труби і відповідне обладнання для монтажу. І силами нашого ЖКП «Добробут» повністю провели заміну водопостачання. Потрібна і відповідна робота самих мешканців по тому, щоб від центрального магістралю до їхнього помешкання, щоб вони могли прокласти собі нову пластикову трубу. Це дозволить на років 70 забути взагалі про проблеми там поривів. Для відновлення водопостачання в громаді встановлять 7 нових водонапірних веж, говорить Олег Пилипенко. Це село Новогригорівка. Тут буде встановлена нова башта, оскільки попередня башта вона була зруйнована шляхом руйнації від танку. Було влучення і в саму башту, і в фундамент цієї башти. Буде зроблений зараз новий фундамент, встановлена нова башта. І замінено також більше 2 кілометрів водогонів. Це 2 найдовші вулиці тут в селі, для того, щоб люди могли потім підключатися. Влітку було мінімальне водопостачання, це було дуже складно і проблемно для жителів. Також частину цієї проблеми вирішували волонтери шляхом постачання питної води. Така ж сама процедура у нас по селі Мирне. Там також розпочали вже земельні роботи і також буде замінена башта і фундамент. Відновили водопостачання і в селі Зелений Гай. Біля нової водонапірної вежі встановили сонячні батареї, які забезпечать автономне живлення башти, розповідає староста села Оксана Гнитько. І на даний момент це за багато років працює 4 башні. Зокрема, біля якої ми стоїмо, це зовсім нова башня. Вона поставлена 3 місяці по тому. Вона забезпечує більшу частину села, тому що башні пов'язані між собою і вони обслуговують все село. Якщо якась одна башня не працює, то тоді немає напору води. Сонячні панелі – це дуже гарна тема. Ми дуже раді, що ми перші відкриваємо цю таку програму, тому що ми багато місяців, 9 місяців були без води. Село потерпало від цього.
Тому була така ідея писати цей проект, і ми його виграли. Ми від цього щасливі, тому що будь-що вже буде, електрика не буде, але в селі ми знайдемо, де набрати воду. Загалом у селах громади прокладуть 12 кілометрів нового водогону, розповідає Олег Пилипенко. Гроші на відновлення водопостачання надають міжнародні фонди Oxfam та Save the Children. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаївщина. Цей гідравлічний прилад дозволяє без риття траншей прокласти нові каналізаційні труби від будинку до колодязя. Працює це так. Ми заводимо піку в землю, в колодці накручуємо розширитель, накручуємо різак, розширяємо, розрушаємо трубу, частину його витягуємо, розширяємо отверстие в землі і прокладуємо трубу більшого діаметру. В цьому будинку 8 під'їздів. З 119 квартир каналізація зливається у 8 таких труб. Дві були замінені раніше, 6 замінюють зараз. Ось вже зроблений новий злив. Сам процес відбувається так. Через 10 хвилин роботи двох працівників за допомогою гідравлічної системи піка з'являється в каналізаційному колодязі. Ми розширяємо отверстие в колодці для насадки нашої. Накручуємо насадку і починаємо витягувати насадку на себе. Гідроциліндр, який виконує основну частину робіт, заживлюється від цього агрегату. В пробитий отвір вкладають пластикову трубу діаметром 160 мм. Навіщо та за чий рахунок замінюють каналізаційні зливи, розповідає голова ОСББ Лариса Михайлова. Проблема, звісно, солена вода, як говориться, сливи. Мало того, що мало людей було, і солена вода, все це застивало, останавливалось, засихало, ламалось. Ну і вдобавок ко всьому, і дім-то вже не молодий. Вот. І от ця нагрузка, звісно, все це почало у нас ламатися, забиватися в підвал, сюлитися. ОСББ скористалось державною програмою «Віднови дім». В її рамках можна безкоштовно, не включаючи витрати на експертизи та обстеження, відремонтувати розбиті обстрілами дахи, вікна тощо. За цією адресою ремонтуватимуть пошкоджену покрівлю, вже замінюють рами, склопакети та каналізацію. Ну, в общій сложності сума ремонту на 2 мільйони 100 тисяч гривень. Для нас, для ОСББ, это, как говорится, затраты были только обследование, экспертиза, проект и технадзор. Вот это у нас в общей сложности 57 тысяч затянуло. Ну, все это мы заплатили из кашториса нашего, с общих денег. Опция замены водопроводу або стоков передбачена программою «Не всюди». Тільки для Миколаєва. Да, це було зафіксовано, що водогін був пошкоджений, солена вода була впущена в систему, яка руйнує систему каналізації та водопроводу. Тетяна розповідає, що в разі схвалення заявки від ОСББ роботи фінансуються у два етапи – 70% перший і 30% по закінченні всіх робіт. Олександр Гордієнко, Роман Волинський, Суспільне, новини Миколаїв. Зруйновані стіни та купа каміння. Так нині виглядає Березнегуватська поліклініка, яка зазнала руйнувань внаслідок російських обстрілів, розповідає директорка медичного закладу Вікторія Самойлова. Всі 4 поверхи однієї частини будівлі повністю зруйновані. Зруйноване медичне обладнання, це і стоматологія, це і лабораторія клінічна, це і адміністративний корпус. Багато втратили і оргтехніки, і лабораторного обладнання, стоматологічне обладнання. Обладнання у нас лікаря, 4 стоматолога, тому вони фактично залишилися в один день без роботи. Каже, обстріл був приблизно о 5-й ранку. Обійшлося без жертв. За допомогою волонтерів, спонсорів ми відновили свою роботу в інших приміщеннях. І потім частину цього приміщення також ми і до зими ми облаштували і вікнами, і відремонтували вхідну групу. Це лікарі без кордонів, медичний корпус і Аліма дуже допомагають нам в цьому плані. Навіть сьогодні в нас проходять лікарі, приїхали, які будуть проводити прийом наших пацієнтів. Жителі Березнегуватого говорять, чекають на відновлення пошкодженої поліклініки.
У нас дуже багато, крім Березнюватого, сел, і людям добиратися в Баштанку, Миколаїв, коли маршрутки не ходять на Баштанку, тільки на Миколаїв ми можемо добратися, або наймати транспорт. Пошкодили ліфт, пів поліклініки розбитої. Зараз от люди, пенсіонери з паличками, з костилями, на третій етаж треба піднятися. З 2 листопада на місці демонтажні роботи проводить підрядна організація, говорить будівельник Олександр Заболотний. Крішу розібрали, залишилось одну структуру зняти. В даний момент зараз виносимо, будемо знімати пали, арміювати і заливати по-новому все. Відновлення поліклініки – одна з першочергових задач, розповідає начальник Баштанської районної військової адміністрації Владислав Дмитрів, оскільки тут отримують медичні послуги жителі всієї Березнегуватської громади, яких нині налічується більше 16 тисяч. Вартість проєкту складає майже 20 мільйонів гривень. Сьогодні виділено співфінансування за рахунок місцевого бюджету майже 4,5 мільйона. І роботи, слава Богу, вже розпочалися. Я думаю, що даний об'єкт буде відновлений вже в наступному році. Нагадаємо, 13 липня 2022 року в поліклініку влучила російська ракета С-300. В Баштанському районі станом на листопад 2023 року пошкоджено 2 лікарні, ще 2 зруйновані, говорить Дмитрів. Назарій Рубаняк, Олена Земляна, Суспільне, новини, Миколаївщина. Це зовнішнє покриття кришок вулика, так звана оцинковка. Ось вона лежить обгорівша, вже покрилася іржею. Це ті вулики, які згоріли повністю, приблизно 20% пасіки, вони постраждали від пожеж, які тут відбувалися влітку 22-го. Яків Федосов обробляє вулики розчином від шкідників. Говорить, це останній етап підготовки пасіки до зими. Чоловік працює на родинній фермі та є аспірантом Миколаївського національного аграрного університету. Досліджує лікарські трави. На фермі вирощували гісоп, лаванду та м'яту. Нині на полі бур'ян, а корисні культури проросли на подвір'ї. Фермер говорить, що це чудові медоноси і цвітуть протягом місяця і довше. Мед за рахунок тих цукрів, які знаходяться в ньому, глюкоза, сахароза, фруктоза, мальтоза, це все дуже гарні абсорбенти. Вони витягують з цих рослин весь сік разом з соком, ефірні олії, всі біологічно активні речовини, все це потрапляє в мед. До травня 2022 року, говорить Яків, залишався на фермі. Потім виїхав. Селище обстрілювали, і українські військові закликали місцевих жителів залишити його. Всередині літа 2022-го сусід повідомив, що був приліт по будинку і поруч. Я почав фіксувати пошкодження ще влітку 22-го, тому що в той момент, в додатку дії, вже можна було фіксувати ці пошкодження. І я фіксував їх у формі, там можна було підкріпити декілька фотографій і описати текстово, що відбулося. Ну, це було таке попереднє заявки. Загалом, каже фермер, постраждала від російських обстрілів половина пасіки. До літа 2022-го тут було 50 вуликів. Після початку повномасштабної війни, говорить Яків, зайнявся волонтерством. Яків каже, будинок не ремонтував, бо чекав на документальне затвердження збитків. Комісія з посадовців Галицинівської сільської громади, до якої належить селище Степова долина, оглянула подвір'я Федосових лише на початку листопада 2023 року. Наразі Яків сподівається на компенсацію у сумі не менше 500 тисяч гривень з місцевого бюджету. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаївщина. Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах.